Цьогоріч Вроцлав є європейською столицею культури. Там від сьогодні розпочинається святкування української культури. Тернопільщину представлятимуть дві формації, які грають електронну музику. Це Субпродукт і Бодхісатва. Вони братимуть участь у ночі української поезії і музики нон-стоп, що відбуватиметься в Польщі в рамках Днів української культури. Вони триватимуть до 30 квітня. Ніч української поезії і музики нон-стоп відбуватиметься у Вроцлаві 22 квітня. Субпродукт і Бодхісатва творитиме весь саунд-дизайн цієї акції. Там виступатимуть усі запрошені українські письменники. Субпродукт і Бодхісатва грають експериментальну електронну музику. Ні альбомів, ні треків хлопці не записують, оскільки працюють експромтом наживо. Це своєрідний напрям мистецтва, який по-різному називають його словом «шум». Або я що? Думаю, це експеримент. Ну, це найпростіше, що можна про це сказати. Експеримент у сприйнятті звуку. Вирізняються гурти і оригінальними музичними інструментами, багато з яких роблять самі. Зокрема, зараз в процесі виготовлення інтонару морі. Богдан Супрунюк, який представляє Бодхісатву, поряд із електронними інструментами використовує діджеріду та діджерібон. Ці інструменти видають дуже незвичні магічні звуки. Я дуже багато музики слухаю, але стараюсь, щоб жодні напрямки чи жодні якісь групи чи музиканти не впливали на мене. Тобто, це аутентично насправді. Не потрібно на щось рівнятись, щоб щось інше творити, бо це тоді перетворюється в перетворення чогось. А насправді сама цікавість процесу в творчості.